Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо створення індустріального парку у Дніпрі. У нас в гостях Олександр Каплі та Олена Іваницька. Олександр Кавлі – директор комунального підприємства Агентства розвитку Дніпра Дніпровської міськради. Має дві вищі освіти – за фахом менеджер та магістр державного управління. Працює в органах місцевого самоврядування понад 10 років. Має досвід підприємницької діяльності, хобі, полювання та скаутинг. Олена Іваницька – начальниця відділу індустріального парку комунального підприємства Агентства розвитку Дніпра Дніпровської міськради. Закінчила Придніпровську державну академію будівництва та архітектури, авторка та співавторка розробки генеральних детальних планів зонінга. Працювала в архітектурно-планувальній майстерні «Дніпроцивільпроєкта». Хобі – архітектура та містобудування. Олександре, Олена, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати розмову не з індустріальних парків, а з самого Агентства розвитку Дніпра. І, напевно, Олександре, до вас тому перше питання, як до директора КП комунального підприємства. От кілька років тому у суспільному просторі досить широко обговорювались певні проекти агентства, що буде зроблено. Потім у суспільному просторі стало трохи менше інформації. Сьогодні ми з вами зустрічаємось. Власне, чим займається комунальне підприємство Агентства розвитку Дніпра. Дякую за приймання в нас у цій студії. Дійсно, хочу трохи розповісти про комунальне підприємство наше. Комунальне підприємство майже 5 років вже, як воно існує. Все розпочиналося з того, що це був проєктний офіс мера. Було багато різних проєктів, які десь більш успішно були реалізовані, такі як і музеї історії Дніпра. Це якби фактично задумка була нашого комунального підприємства. Там, де ви знаходитесь територію. Фактично зараз, да, де ми знаходимося вже якби в приймах, але все ж таки ще ми там в нашому офісі на другому поверсі так ми і знаходимося, і так і працюємо. Той же самий брендинг міста, коли був, розроблявся, це було за безпосередньої участі Агентства розвитку Дніпра. Однак все змінюється, все трансформується, і з цього року прийнято рішення, що Агентство розвитку буде займатися двома глобальними проектами в нашому місті. Перший глобальний проект – це той згаданий індустріальний парк, про котрий ми сьогодні доволі детально поговоримо. І інший в місті, на жаль, туристичного напрямку як такого не існує, тому при нашому комунальному підприємстві ми зазнали реорганізації. У нас було скорочення працівників, але в кількості 6 чоловік у нас працює напрямок туризму. То ми якби в таких двох напрямках, з одного боку протилежних, а з іншого боку одного іншого доповнення, це індустріальний простір і індустріальний парк, з іншого боку це напрямок туризму. Ну, так би мовити, і працюємо. Сподіваюся, що про індустріальний парк сьогодні у нас розмова цікава буде і вам, і глядачам. Ну, про туризм у нас наработки тільки так, ми трохи початку. Трохи пізніше, коли вже будуть якісь результати, я думаю, ми з вами зустрінемось і обговоримо і цю тему. Ну, власне, тому я пропоную перейти до індустріального парку, який, сподіваюсь, буде створено у нашому місті, оскільки розмови йдуть не перший рік. І я хотів би почати розмову в цьому контексті саме з питання термінології. От, говорячи про парк, наші люди розуміють, як таку зону рекреації. Там парк Шевченка, парк Глоби, якщо ми говоримо про наше місто, там нові парки Зелений Гай, таке інше. От індустріальний парк. Що це, власне, є таке? Ну, насправді, тут ми завжди стикаємось з таким терміном, і завжди треба нашим співмешканцям, нашим громадянам, мешканцям міста проводити такий собі лікбез, що дійсно слово «парк» може відноситись не тільки до парку відпочинку. Світова тенденція, взагалі світова економіка, вона побудована таким чином, що і наразі це такий світовий тренд, всі промислові території, вони розвиваються саме як індустріальними парками. Це такий собі відокремлена територія доволі великого промислового масштабу, на який розполагається дуже багато підприємств,
Зазвичай є два шляхи розвитку індустріального парку. Або це чітка кластеризація, тобто на одній території розміщуються підприємства, які один одного доповнюють. Тобто одного профілю, да? Одного профілю. Ну, по принципу коворкінгу. Ну, умовно кажучи, ми виробляємо автомобілі, хтось виробляє скло для автомобілів, хтось виробляє фарбу для автомобілів, хтось виробляє колеса для двигуни і таке інше. І таким самим ми якби на одній території ми робимо один цільний продукт і випускаємо автомобілі. Це один напрямок, інший напрямок може бути трохи інший. Це будь-яке виробництво з собою ніяк не пов'язане. Але в процесі еволюції, ну, якби завжди відбувається таким чином, що хтось щось виробляє, возити логістично далеко, незручно, чи ще якісь перепони, то з'являються нові підприємства, які один одного починають доповнювати. І в цьому є циміс саме індустріального парку. У всьому світі це працює саме так. Наразі, щоб було зрозуміло для глядачів, в Україні функціонує майже 50 індустріальних парків, але, на жаль, вони функціонують тільки в звітах міністерських. Є потужні індустріальні парки, ну, які можна вважати потужними в Україні, це там парк індустріальний в Білій Церкві, є відомі індустріальні парки, такі як наш Дніпровський, і насправді він вже зареєстрований, він з 2018 року вже зареєстрований в Міністерстві економіки. Тобто бюрократична процедура його створення вже проведена. Бюрократична процедура вона вже створена. Так сталося, що територія нашого індустріального парку – це, ну, фактично, дніпряни розуміють, це саме центр міста Дніпра, однак лівобережжя. Тобто відціля… Біля заводу Інтерпак, там, здається, це так? Фактично є територія старого заводу Карла Ліпнихта, то, що ми маємо назву, той червоний забор, який всі містяни знають, на проспекту Слобожанському, це від території, де ми з вами зараз розмовляємо, це 4 кілометри. Ти фактично є, ну, якби, якщо вважати річку Дніпро центральною магістралью нашого міста, то ми якби в центрі на правому березі, а то можна вважати центром лівого берегу по віддаленості, то ця територія, вона з точки зору самого місцезнаходження, воно дуже приваблива. Однак, окрім цього, ну, ми всі розуміємо, що там було старе виробництво, виробництво, яке було з Мартеновським цехом, воно вже не відповідало ніяким сучасним нормам, і керівництво міста було прийнято у 2018 році, фактично, рішення, що цю територію Інтерпайп повертає місту, і місто розвиває цю територію саме як промисловість. Тому що у нас є тверда впевненість і в нашому комунальному підприємстві, і, думаю, що у керівників міста, що дороги, дитячі садочки, школи, все ми це добудуємо, все ми це зробимо, все це буде відповідати, ну, тим гарним стандартам, які повинні бути у таких закладах і у таких магістралях. Але все ж таки нашим мешканцям, нашим громадянам міста треба десь працювати і працювати за конкурентну зарплату. І тому саме індустріальні парки, підкреслюю, що парки не в плані розваг та відпочинку, а саме в плані розвитку індустрії, можуть бути дуже цікавими, і саме ця територія розвиватися в цьому напрямку, щоб людям було де працювати. Олександре, у мене невелике уточнення стосовно того, що ви сказали, от що є два, в принципі, шляхи розвитку індустріального парку. Зараз є розуміння, яким шляхом піде саме місто Дніпро? Ну, взагалі, якби, ми націлюємось на те, що індустріальний парк наш повинен бути більш інноваційним. Але при цьому, відверто кажучи, ми відкриті до будь-яких пропозицій. Тому що зараз існує закон, фактично, по якому ми індустріальний парк наш реєстрували, проходили ці всі бюрократичні процедури. Він, на жаль, не надає дуже багато пільг для резидентів, це фактично учасників індустріальних парків, таких, які пільги надають там країни-сусіди. Та ж сама Польща, та ж сама Турція, там, та ж сама Угорщина. Там на індустріальних парках взагалі зараз будується розвиток економіки країн. У нас поки що це все в стадії
Так, є закон, це вже добре, вже і парки якісь зареєстровані по цьому напрямку, але цього недостатньо. Но при цьому треба відмітити позитивну тенденцію, що керівники країни, і ми тут приймали делегацію на чолі з прем'єр-міністром, був на нашому індустріальному парку діючий міністр розвитку громад та територій. Це близько місяця тому. Якби вони знають про наш проєкт, народні депутати місцеві знають про наш проєкт, які опікуються цим проєктом. Є декілька законопроєктів, які наразі в Верховній Раді розглядаються з покращенням умов функціонування індустріальних парків, щоб інвестор був зацікавлений не тільки прийти на нову локацію в добре облаштоване місто із точки зору підключення і нових комунікацій і всього, але щоб держава надавала суттєві пільги для цих підприємств. І саме до вашого питання будувались тут підприємства інноваційного характеру. Ми місто космічне в точки зору своєї історії. Ну і хотілося б, щоб ми це продовжували. І можливо, на нашій території ми збирали саме якісь частини для, не знаю, апаратів, які колись щось понесуть з лейбою Made in Ukraine і Made in Дніпро в космос там і так далі. Так, ну зараз КБ Південне і Південмаш такої досить кризові ситуації, але це вже було б трохи інша тема. Да. Налагодити будемо, я пропоную долучити до нашої розмови Олену, тому що ми так перекидуємося з вами словами, а Олена так сидить з краєчкою слухає. Олена у нас спеціаліст, вона була спочатку взагалі, якщо я вже приєднався до команди проєкту в процесі, то Олена стояла, ну так би мовити, у істоків створення індустріальної парку, і вона дуже в темі питання, і може вам багато чого цікавити. Так, пані Олен, ну власне, і як до представниці КП Агентства розвитку Дніпра, як до людини, яка професійно займається архітектурою, містобудуванням, власне, індустріальний парк, що це таке, яким ви його бачите? Ну, хочу спочатку розказати про історію розвитку міста Катеринослава. Тобто був центральний Катеринослав, здалеку, да. І навколо Катеринослава розвивались підприємства. Оце те, що зараз Брянський завод і Карлаганка, оця наша Карла Ліпницька. Це кінець 19 століття. І потім в 70-х роках вже 20-го століття стали вже за цими заводами виникати спальні райони. Тобто і місто тепер має таку структуру – центр. Навколо нього просто ми називаємо це ржава підкова, яка складається з підприємств дуже великій кількості. І потім вже ще певна кількість спальних районів. Коли ми обирали локацію для індустріального парку, ми проїхались по багатьом заводам, подивилися. Ну, хочу сказати, що стан, ну, не те, щоб не задовільний, але вже настільки застарілі виробництва, і вони під свої технології набирали собі такі великі території, що зараз ці території, які майже всі знаходяться в центрі міста, вони не працюють на місто як території. Якщо взяти взагалі карту Дніпра, то ми займаємо 405 квадратних кілометрів, із них 35 не забудовано, і 18 займає ріка, Самара, Дніпро і озера. Тобто із того, що залишається, от то, що забудовано, у нас кожен п'ятий метр квадратний – це промислова територія. Тобто ми на 20% промислове місто – це дуже великий показник. І от тепер, якщо подивитися на ці території, які вони зараз, куди можна кого перевести, подивитися. Ну, тільки на Інтерпайп. Тобто, де це вже має... Ну, там проводять екскурсії, да, це, дійсно. Те, що має вже цивільний вигляд. І коли ми обирали майданчик для нашого індустріального парку, ми, ну, у нас було 15 критеріїв, такі там, і близькість до мереж, і кількість працюючих, які можуть приїжджати. Дуже важливий момент – кількість власників земельних ділянок, які зараз володіють цією територією. І так сталося, що от саме ця територія Інтерпайпа, ну це завод НТЗ Інтерпайп, ПАТ Інтерпайп НТЗ, вона і була самою такою для нас оптимальною, цікавою, бо тут було і велика кількість територій, територія була в гарному стані, всі мережі були поруч, працівників багато і центральна частина міста. Ми пройшли певні процедури, ми розробили детальний план території, ми затвердили, ми пройшли там певну кількість сесій, і потім ми почали працювати з цією територією. Що ми хочемо показати, що ми хочемо зробити
цим проєктом. Ми хочемо показати, що в місті можуть з'являтися нового типу індустріальні зони. Тобто, що це території, то, що називають ревіталізація промислових територій або реновація земель. Тобто, це, що потрібно місту, щоб ми показали цим нашим індустріальним парком, флагманським таким проєктом, що ми хочемо в Дніпрі таким образом реорганізувати декілька зон. Це перша, просто перша, і ми на ній відпрацьовуємо всю схему. Тобто, ми відпрацьовуємо, що місто на своїх землях, вона підготувала всі кадастрові плани, земельні ділянки, тепер місто за свої кошти, побудує дороги, проведе мережі, керуюча компанія отримає там єдине підключення до ДТЕК. Тобто ми створимо умови для наших резидентів, що тільки приходь, працюй, плати податки. Тобто і це буде, я вважаю, ну, досить модно, красиво, озеленено, сучасно. І така територія, вона стане, ну, таким, ну, ми там, ну, пишаємося нашими там новими зонами відпочинку або нашою архітектурою, а у нас з'явиться ще промислова зона, яку місто може теж показувати як візитну картку. Так, до речі, я уточнити хочу, я не знаю, або Олександра, або ви, Олена, відповісте. От ви згадали і підведення комунікації, таке інше, але це фактично це дуже такі великі кошти, тобто це не 10, не 100 мільйонів, можливо, навіть не мільярд гривень. Зрозуміло, що створення індустріального парку – це міська програма, це з'явилася така ідея в агентстві розвитку Дніпра, але чи буде це суто таким міським проєктом, чи можливо область долучиться, можливо держава долучиться, можливо приватні інвестори? От як ви бачите? Дуже правильне питання, і я вам скажу таким чином, що ми дуже активно працюємо, і в початку нашої дискусії я якби згадав, що ми залучали, і міський голова саме цим займався питаннями, опікувався, що перші особи держави відвідували наш проєкт в тому числі, тобто і всі при нього знають, всі про нього чули, то у нас так, звісно, місто буде опікуватись і фінансово, в тому числі, розвитком цієї території, однак є принципові домовленості на рівні держави, якби, щоб нас державний бюджет підтримав будівництво, тому що дійсно це все доволі коштовне будівництво. Но тут я підтримую колегу свою Олену, що у нас дуже вигідна локація з точки зору взагалі, що то називається, налічує цих комунікацій. Тобто у нас фактично до паркану підведені буквально все, що треба буде для великого виробництва. Тобто необхідні потужності електроенергії, необхідні потужності газопостачання, водопостачання, каналізування. Ну, тобто все, що треба, все воно в необхідних проєктних можливостях є до паркану нашої території. А приватних інвесторів не розглядаєте такої можливості? Або це суто міська там, і державна, як ви кажете? Знову ж таки, це дуже слушно. Приватних інвесторів ми в першу чергу і розглядаємо. Чому тільки я кажу за побудову за державні кошти? Тому що ми поки що приватному інвестору, окрім території, ми не можемо нічого показати. І нам повинно бути, коли інвестор заїжджає, він повинен побачити, ну, так би мовити, як нам один із інвесторів сказав, ви повинні продавати мрію. Тобто ми повинні показати, місто повинно показати мрію, що інвестор бажає тут побудуватися. Тобто для цього ми фактично повинні вкластися, зробити перший крок, збудувати центральні мережі, ну, осівий, що називається, а вже від них у нас вже є поділене, те, що Олена сказала, є кадастрові номери, є територія поділена на частини, і кожен інвестор може прийти і вибрати саме ту частину і побудуватися саме за свої інвесторські кошти, те, що виробництво, яке йому саме необхідне. Так, я хотів ще уточнити, ми, в принципі, почали про це говорити, але тим не менше. От, чи є розуміння, от кінцева точка, яким має бути індустріальний парк у Дніпрі? Там чи багато людей залучиться до його створення? Хто будуть ці люди? Це архітектори, промисловці, це хто? Є загальна статистика. Це загальна статистика світова. Один гектар землі індустріального парку може створювати до 50 робочих місць, плюс-мінус. Тобто рахуємо простою арифметикою, 60 гектар ми вже маємо, тобто у нас фактично там до 3000 робочих місць може бути створено. Так, звісно, все залежить від того, що виробництво не стоїть на місці. Воно автоматизується, якісь професії, на жаль,
виходять, ну, приходять на заміну якихось автоматизації, інженерії і так далі, тому подібне. Тому якби точну цифру сказати поки що зарано, з урахуванням того, що ми якраз в процесі виробки саме того кластеру, який ми будемо розвивати. Але плюс-мінус статистика виглядає таким чином. Ну, для міста, щоб було дуже зрозуміло, це дуже вигідна історія розвитку не тільки з точки зору трудовлаштування своїх працівників і мати такий пілотний проєкт, який все це розповідає, показує. Це ж податок на доходи фізичних осіб, які повністю залишаються в бюджеті міста. Тобто, якщо ми говоримо... ДФЛ, так званий. Так, якщо ми кажемо, що у нас там буде створено, там, ну, наприклад, навіть 3 тисячі робочих прямих місць або навіть суміжних, ну, тобто, хто задіяний в виробництві, але є і менеджери по продажам, і є якийсь обслуговуючий персонал, то все це і зарплати, якби, і той податок, який потім сплачується, це все залишається в бюджеті міста, і фактично, навіть якщо великі кошти витратити на будівництво інфраструктури, то за декілька років місто за цим показником собі всі ці гроші поверне і буде заробляти, тому що індустріальний парк створюється на 45 років. Так, Олександр, Олено, до обох, напевно, питання. А от роботи, на якому етапі саме, і коли вони почнуться, тобто, і коли можна буде те, про що ми говорили, показати інвесторам, що от щось будується, і з точки зору, потім до вас, Олена, також уточнення, да, з точки зору, можливо, архітектурних рішень, містобудівних, от і якісь там будуть... Це якраз такі... Олена нам і відповість. Ну, по-перше, я скажу, що ми ж не стояли на місці. Всі ці роки Інтерпайп нам всю земельні ділянки передав з своїми старими спорудами. Ми місто проводили демонтаж, санацію дерев, вирівняння території, вивоз будівельного сміття. Тобто зараз, так як прописано в законі про індустріальні парки, територія, яку передають резиденту, має бути вільна від забудови. Тобто ми демонтували величезні цехи, ну, тобто безліч всякого, ну, можна сказати, мотлуху. Тобто це велика робота, яку зробили місто. І от хто до нас приїжджає, навіть наші там очільники, кияни, вони всі, ну, ошарашені, що так можна було вичистити таку територію. Тобто ми зараз повністю готові до того, щоб починати будівництво. Потім я хочу сказати з того, що коли ми розробляли детальний план, коли ми розробляли і ми вносили зміни навіть у генеральний план міста, ми приділили велику увагу. Його, до речі, здається, не так давно, так? Так, да, ну ми його внесли до, то ми встигли внести, і ми приділили таку ще увагу тому, що промисловість – це добре, але оскільки ми виходимо на червону лінію, Великого проспекта, ми повинні зробити ще щось і для містян. Тобто і ці... Ви маєте на увазі Слобожанський, да, так, проспект? Проспект Слобожанський. Угу. У нас там виділено понад 10 гектарів території, яка може стати частиною нашого от, індустріальний парк і громадська забудова разом створюють технополіс. Тобто з одного боку це індустрія, а з іншого боку це розваги, побут, обслуговування, те, що може стати цікавим і важливим як для співробітників цього парку, так і просто для мешканців, які живуть поруч. Потім ми приділили велику увагу тому, що нам потрібні озеленені території. І ми так спланували наші території, що промисловість від цієї громадської забудови відділяє санітарна зона. З одного боку, вона нам потрібна як просто як ДБНівська норма, з іншого боку, ми формуємо лінійний парк. Олена, я просто, державна, ми ж на телебаченні, норма. Так. От ні, я просто, ми ж на телебаченні, треба уточнювати, можливо, дехто з наших глядачів. Державні будівельні норми, так. І ми створюємо лінійний парк, його площадь понад 6 гектарів, і на Слобожанський він виходить 110 метрів шириною, тобто всі, хто приїжджають, будуть бачити, що там всередині, вглиб, іде такий лінійний парк. І на якій стадії зараз ми знаходимося? Ну, ми пройшли багато етапів, ми пройшли 18 сесій Дніпровської міської ради по різним питанням, і хочу поділитися нашою радістю. Вчора ми зіграли тендер на проєктування, вже ми визначився наш переможець. О, давайте про це, хто переможець. Да, ні, я просто розкажу. І ми плануємо, що в цьому році ми вже відпроєктуємося до 31 грудня, відпроєктуємося по
першому напрямку – це інфраструктура, це мережі водопровід, каналізація і дороги. Тобто і тоді місто може вже починати будівництво. Це дуже важливий етап для парку. Ми дуже працювали над цим, щоб воно все так сталося, так склалося, що всі ці рішення, які вносилися в детальним планом, що як ми хотіли виставковий, торговий, торгівельний, парки, наші зелені зони, все це тепер буде вже в проєкті. Тобто це перейшло на інший рівень. Так, ну давайте трохи про тендер, про це уточнимо. Да, це якась приватна фірма, чи хто це переміг, чи це наше якесь комунальне підприємство? Ні, приватна фірма. Ну, приватна. Якби, да, торги пройшли, приватна фірма виграла, якби є технічне завдання, то якби то, що ми з вами дуже коротко проговорили, ну, є якби велике технічне завдання. Ми сподіваємося, що в 2022 році ми почнемо саме все це будувати вже. Тому ну, якби, для цього є всі можливості з точки зору і бажання, і домовленості з державними органами і зацікавленість місцевої влади, і якби ну, перепон ну, на даний час, ну, на щастя, тьфу-тьфу, якби хто кажуть, все йде своїм чередом, так як воно повинно бути. І ну, ми сподіваємося, що там на найближчі 5 років ми цей проєкт глобальний для міста зможемо вже презентувати як там на 80% виконаний, тому що саме головне, що прийшли інвестори. Тобто ми побудуємо і мережі, і дороги. Головне привести якорного інвестора, інвесторів поменше, то, з чого ми починали, що повинен бути хтось, хто робить якийсь напрямок, а окрім нього, навколо нього збирається інший пул інвесторів, які доповнюють один одного. До речі, ви декілька разів згадали, у нас буквально 1.5 хвилини лишається, але тим не менше, назвали таке слово, як резидент. От я так розумію, ви залучаєте і для наших, знову ж таки, глядачів. Це фактично учасник. Це термін, який ну, сталий в нашій термінології, скажімо, як ДДБН, умовно кажучи, будівельні норми. Да, так само і резиденти. Це фактично учасник індустріального парку. Угу. Так, і підсумовуючи нашу розмову, знову ж таки, якщо ми говоримо про строки, я так розумію, що це середньострокова перспектива стосовно будівництва, тобто от до 31 грудня має бути вже проєкт, згідно того тендера, який проведено, і по строках. Про які строки ми можемо говорити? Ми плануємо за 5 років вже мати діючий індустріальний парк. Можливо, територія буде розширюватись, тому що є потенціал у нашій території, навколо є інші промислові території, які, можливо, будуть повернені знову місту. Ну, про це казати, мабуть, що передчасно, але ми так націлюємо, що до 2000, там, умовно кажучи, там, 25-26 року ми зможемо якби, вже презентувати дійсно діючий, не просто на словах, на папері, на картинках красиву територію, а вживу походити, подивитися, зайти в ці приміщення промислові, подивитися, що виробляється, ну, якби, і створювати робочі місця. Це саме головне і задача, яка ставить і міський голова перед комунальним підприємством. Ну і взагалі ми розуміємо свою відповідальність перед містом, що це дуже важливо і це дуже правильно для розвитку міста в подальшому. Що ж, Олександр, Олена, я бажаю успіхів у вашій роботі. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Олександром Каплі та Оленою Іваницькою. На все добре. Дякую.